Всім привіт! Ви на каналі Савченко Лайфлог. Сьогодні у нас уже вівторок, 19 березня. У нас продовжується лікарняний. Тепер у нас Ема на лікарняному. В неділю Емця трохи даже не траванулася, а що вона зробила? Вона їла картоплю фрі. І через те, що вона до сих пір не може нормально привикнути до того, що в неї немає цієї пластини, вона, коротше, наїлася гарненько разом з кетчупом. Ну, ми ще грішили на кетчуп, ще з ним щось можливо було не так. Да. Коротше, у нас була весела неділя. Вчора начебто все нормально було, а сьогодні ми зрозуміли, що наша Емці ще до всього цього ще й ацетон піднявся. Ну просто безудержне весілля, блін. Вчора я для неї зварила спеціально супчик овочевий. Добавила туди трошки вермішель кім'яни, яєчка і, коротше, вона оце вчора весь день це їла. Сьогодні з неї знову програма суп, того, що маємо, то маємо. На вечір я запечу, верніше, я вже запікаю картоплю в духовці, то вона ввечері поїсть. Нам я з Вовою зробила ікру з синіх. І ще зараз, коротше, я думала, що запечу Емі просто творог, вже наколотила все це. А тепер думаю, що, мабуть, що зроблю я чизкейк. Я вже зробила основу. А ще хочу показати, для чого в нашій хаті взагалі рюмочки. Для того, щоб утрамбовувати основу для цього, для основи для чизкейку. Ніколь їсть з рюмочок насипає, нам бабуся передає соняшникове насіння, таке вже лущене, смажене, вона це насипає в рюмочку і їсть з рюмочки. А ще ми пророщуємо авокадо в рюмочках, або якщо там хтось щось вирішив щось пофарбувати, беруть рюмочки. Ну, розумієте, да, для чого у нас рюмочки в хаті? Да. Ніколь також бігала, знайшла пепсі. Чомусь в Німеччині з пепсі це, ну, прям якесь напряження є. Вони загалом п'ють тільки кока-колу. І то навіть не завжди кока-кола, а це типа замість під кока-колу. Да. Коротше, час утрамбувала, зараз хочу залити, до речі, я хочу ще додати сюди, що в мене тут, упаковка творога, сиру, упаковка сиру, сир, блін, я вже не покажу, кварк, там, наприклад, написано такий розпис, розписано упаковочка, упаковка його, упаковка сметани тієї ж фірми. Це сметана, ну, творог і сметана, можна сказати, українського виробника. Далі я додавала сирну помазуху, додавала 2 яйця, додавала, що ще додавала? Додавала цукру, трохи кокосу. І оце я ще думаю, це ж хотіла вам показати, що це те, що ми купили в цьому в інтернаціональному магазині, вершки. Ми вже коли відкрили, почали їсти, щось по смаку, що там зробити, трошки додати, щоб солоденьке все ж таки було, бо вони не дуже солодкі. Що трошечки не так відрізняється смак. А виявилося, що в звичайних згущенки там, здається, 8% жирності, а в цих вершках йде 15%. Ну, трошечки жирновато. Мені все ж таки звичайна згущенка, мені подобається більше. Так, трошки додавала. Ще в Німеччині є, продається бетергін. Ну, це класно, звісно.
потрібно буде замовити його. Прямо на Амазоні можна замовити. Блін, думала, що воно прям гарненько перебилося. Зверху було такі рівненькі цей. Ну, чуть-чуть є крупинки. Але це не так. Коротше, треба буде замовити. І також, звичайно, що в Німеччині продається той самий Enterasgel. Атаксілу немає, але Атаксіл – це той самий Enterasgel. Типу під другою маркою. Так. Ось я перебила. Все в блендері. А ще я замітила, що мій блендер почав підванювати, коли щось перебиваєш. Мені це не дуже подобається. Я ще не готова з ним прощатися. Він дуже удобний. Зараз я, мабуть, що поставлю цю духовку, та що тут на кухні в мене. Так, приберу, бо буде дуже громко буде. Так, приберу. Зараз треба все повитягувати, як і в кожній хаті, всі сковорідки лежать в духовці. Ну і все таке, що для готовки, лежить в духовці. Так, ми ж користуємося вже новою цією сковорідкою. Ну, класно. І грильовою сковородкою теж дуже добре. Треба оце ще викинути. Ось цю сковорідку, бо вона така, в неї дно таке покручене. Ну, я думаю, це все через те, що воно тоненьке йде, і того воно його задав покрутило. Так, переставляю цю штуку всерединку. А ще, наче нічого не заляпує саму духовку, але ну, це сама духовка така. І це не тільки в нас так. З'являються якісь коричні плямки. Тому я цю духовку майже не користуюсь. Вони з'являються, ці плямки, і вони так важко вимиваються, я навіть не знаю, як. Я вимиваю, то беру таку піну ще з дому. Я один раз спробувала. Мені подружка порекомендувала. Ставлю я чизкейк. Давно не готувала його. Прямо ж захотілося. І якраз воно таке творожне. В принципі, емцем можна буде їсти. А ми були в Тікі Максі. Купили ось таку бутилочку. Ага, це Іспанія. Сама, мабуть, тара, що Іспанія, а масло всередині грецьке. Воно коштувало 14 євро, ну, ми взяли за счет того, що можна буде намалювати саму олію. Ось так кришечка знімається, так закривається. Також ми взяли ось таку банку солі, тут пів кіла. Ну, класно. І вона коштувала 3 євро, чи що. Ось таку сіль ми взяли. І ми взяли ось таку, типу, гімалайську. Я вчора взяла трошечки, щоб посолити гречку. Нам було на обід. Коротше, вона така солона. Це французька також. Так. Ну, мені подобається. А це коштує 4 євро. Ми брали в Тікі Максі. В Тікі Максі, до речі, можна знайти дуже прикольні ці. А ну, ми ще в Тікі Максі брали ці французькі бісквітні штучки. У них там. Вони часто бувають. Так. Так що такі пиріжечки. Зараз буду просипати ікру. Якусь ємність, не знаю, в яку, мабуть, що в мисочку. Цього, мені здається, буде достатньо. Так, я вже помила
У моего лопатку. Надо було ще взяти лопаток в Ікеї. Скворитка класна, вони таке важке дно і плотне дно. А ще я зрозуміла, чому в мене погано виходить смажити. В принципі, все смажити. Через те, що плитка йде індукційна, вона нагрівається до якоїсь температури. От поки вона нагрівається, ти можеш швиденько смажитися і ідеально виходить блинчик там чи ще щось. Ну, в основному це з блинчиками. А от коли воно починає вимикатися і опускається там температура до якогось моменту, все, капець, фіг пожариш нормально, блин. Це така фігня. Індукційна, я би сказала, слідчий раз, хай у нас буде газова. Це, ну, наверняка. Ну, то, звичайно, в мене рецепт для цієї, для блинчиків. Я зазвичай думаю, там за 15-20 хвилин обжарювала. Тут я можу стояти до години. І взагалі сьогодні сонечко так гарненько вийшло. Я думала, що ми сьогодні поїдемо на зменцю. Вона поїде на велосипеді, прокатаємося купити потрібні яєчки. Вона захворіла і це треба поїхати, купити їх. Ну, це ж треба поїхати. І буду робити далі відео. Я опять сьогодні я не зробила. Верніше, я вчора не зробила на сьогодні відео. Тому воно вийде, мабуть, що або сьогодні ввечері, або вже завтра зранку. Побачу зараз по моєму настрою. Трошки я вчора пролінтягалася. Ну, я, до речі, вчора читала книжку. Півдня я читала вчора книжку. Це «Двір шипів», «Троянда шипів». І оце думаю, що треба було б вже вдругу купувати. А я ж відправила сестрі своїй також «Іскрові і пепли» книжку, бо я трошки так неправильно замовила, мені пройшло дві штуки. І я одну відправила сестрі. Вона вже замовила всю серію. Тепер я чекаю, коли в неї прочитаю, щоб вона мені відправила її. Да, а це, думаю, що треба ж, я оце закінчую цю першу книжку і треба б ще замовити вже другу, чи поки перечекати і перечитати те, що там у мене залишилося. У мене там, я була, починала ще давно починала читати «Теорію пофігізму», вже другу книжку. Треба її все-таки ж заново перечитати. І що, у мене одна була книжка, ми купували на заправці на око. Взагалі мені класно, мені подобалося, що на око можна було купити цікаві книжки. Є така класна у них функція. Так, для тих, хто в Німеччині, щоб ви знали, є на Амазоні українські книжки. Їх продає магазин «Муравей». Ну, «Муравей», не можна до них і на сайт зайти, у них «Муравей» де. Там є і російська література, ну, російська мова література, і є українська мова література, і багато у них вибір, але інколи, якщо немає її в наявності, потрібно довго чекати. Також BookDay 24, я у них замовляю постійно книжки. Тож клас, до класні, і ціни більш-менш краще, наприклад, чим «Казка», де, здається, ще є. І ще які. І зараз мені попадається багато в інстаграмі сторіночок з українськими книжками. Зараз чекаю на одній сторіночці. Вони написали, що вони зараз сайт розробці, що було, ну, трошечки почекайте. Мені краще зайти на сайт, подивитися, що є. Вибрати і замовити, а не шукати в інстаграмі, робити там скрини, чи там відправляти і замовляти. Ну, я трошки таке не люблю. Мені треба так зразу накидати в корзину, і потім два дні подумати, чи треба мені, чи не треба та чи інша книжка, а потім просто-напросто взяти і замовити. Взагалі я важка на підйом в цьому плані, я буду дуже довго думати, купувати чи не купувати, потрібно воно мені чи не потрібно. А потім можу чи просто видалити корзину, або можу зразу її замовити. Так що так, от така я. Тому так, дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока-пока!